220-й Мерседес перестав нормально робити люк. То не закривався, то не відкривався. Що в ньому було? В ньому було розбіжність в оцих салазках, по яких ходить люк. Получається, якщо рівняти по цьому, то оця чепуха в нас була так, як вона часі, а з тої сторони оця частина, яка двигається, вона закінчувалася тут. Получається, десь 2 см несовпадіння було по цим салазкам. Причина цьому всьому прийшла в самому цьому механізму. Тобто, якщо так навіть... А, ти, мій, це моторчик у нас падає. Якщо подивитися сюди, то в нас воно... Є такі зубчики, по яким це все воно ходить. Не виходить, що воно вже просто і зношене. І тут, що воно не достає оця часть. Бо ця часть більше виглядає, а ця менше. І виходить, на цих зубах воно, мабуть, в один прекрасний момент проскочило. І зато ставить нас раком відкриватися. Тобто, щоб його відрегулювати, треба взяти, зняти фонарь оцей. Подщелкувати ці стекла по бокам. Потім вищелкуємо ці защелки, нажимаємо. Їх 4 штучки тягнемо донизу і витягуємо. Потім відкручуємо 3 болта на моторчику. Це виходить, от тут 1, 2, 3. Знімаємо моторчик, потім убираємо защиту люка. От одвигаємо оці шторки, ті, що по бокам резинки стоять. Вищовкуємо їх отут зверху. Ну, поскольку машина не нова, воно вже часть подламувалося, пересохло. Вже тут таке воно печальне. Коротше, вищовкуємо, викидаємо його. Потім беремо отсюда, залазимо, відкручуємо 6 болтів на люку. Виходить, все, як дивиться, ось 2 болта, і там воно третій. І з другої сторони так само, 6 болтиків, в общем. Їх викручуємо, знімаємо люк. І як ми його дерегулювати можемо? Саме елементарне беремо за оцю часть, яка ходить, і тупо за неї тягне. Коротше, виходить, воно в нас ходить. Без одної рукою не потягну, але фактом, що я тільки що совав. Тобто приблизно там дивимося, якийсь орієнтір беремо. Треба буде просто рулеткою поміряти або штангелем. Зробити метку і по ній виставити ту сторону, і виставити цю. І, в принципі, все, ставимо моточок, перевіряємо і ставимо люк обратно.